Жителі хутору Балаган залишилися без світла. Причиною стали повалені від вітру стовпи електромереж. Місцеві мешканці скаржаться, вони вже впродовж декількох років на ладан дихали. Для того, аби стовпи не падали, до них навіть прив'язали стовбури дерев. Втім, ситуацію це не врятувало. Тепер стовпи електромереж, немов сірники, складені біля подвір'я людей. Дроти, хоча й не під напругою, втім, дискомфорту завдають чимало. Однак відсутність електропостачання – це ще не всі проблеми, з якими зіткнулися жителі хутору. У деяких з них постраждали і лічильники. Сьогодні пол-восьмого утра слышав, гупнуло щось. Вихожу, смотрю. Провода натянуты, столба нету там, и там нет столба. Вышел, сочка нету, а оказывается, он висит на черешню. А ось у Красноармійську ситуація дещо інша. Тут через сильну зливу знову затопило квартири. Минулого разу в одному з під'їздів будинку номер 16 по проспекту Миру після дощу було просто неможливо пройти. Капало від самого п'ятого поверху. Тоді причиною підтоплення, за словами ЖЕКу, була забита ливнева каналізація. Втім, вчорашня негода доводить протилежне. Наталя Степанівна, яка давно втомилася оббивати пороги чиновників, все ж таки написала чергову заяву до ЖЕКу. Дивіться, ось тут у мене в прихожій, в коридорі, вода отак по стінці льється. Я таку баночку ставлю, таку банку, і вода туди стікає. І по цій стінці все почало литися. І на кухню ось так містами. Виїхала дежурна бригада. Установила, что забита ливневая канализация на уровне второго этажа, и вода по наружной стенке трубопровода стекала в техподвал. Сейчас в течение дня проведет участок замену трубопровода полностью забитого. Від самого ранку жителі, озброївшись відрами та ганчірками, прибирали воду з під'їзду, аби вона не потрапила до квартир. Схожа картина і у 15-му будинку мікрорайону Шахтарський. З відрами та мисками люди пробігали практично всю ніч. Чого чекати жителям цих будинків від наступної негоди – невідомо. Втім, від кожної краплі дощу жителі вже чекають чергової біди.